Це будівля старої котельні на вулиці Мазепи у Копичинцях. Тут вибиті вікна і двері, зруйновані стіни, обвалені бетонні конструкції. Заступник міського голови Богдан Гусак розповідає, відколи перестала працювати котельня, приміщення ніхто не обслуговує та не ремонтує 17 років. Через це будівля в аварійному стані. Тут проходить газова труба, яка подає газ на котельню дитячого садочку, а також на котельню школи. Оці бетонні перемички, які ви бачите, якщо вони впадуть, вони переб'ють газову трубу. Це дуже небезпечно для того, щоб в нас перестане поступати газ ні на котельню садику, ні на котельню школи. Там дуже аварійні, дуже небезпечні. Тут ходять діти, люди ходять і можуть травмуватися. Степан Бобин дорогою попри котельню водить у дитсадок 4-річного сина. Чоловік розповідає. Одного ранку я вів свого сина до садику і, проходячи повз цю будівлю, ви самі бачите, кавна в аварійному стані, облетіла штукатурка і навіть кілька цеглин вилетіли не то, що на узбіччя, а взагалі на дорогу. А так виглядає приміщення котельні всередині. От, в такому плачевному ситуації знаходиться це приміщення. І ми нічого не можемо зробити, бо воно не наше. От зараз ви можете побачити реально, що робиться. І тут вже йде мова не про місяць-два, а йде мова про дні, коли воно обвалиться і наробить шкоди. А це дитсадок, який знаходиться поблизу котельні на вулиці Мазепи. Директорка дошкільного закладу Ольга Кришівська розповідає, через те, що котельня аварійна, можуть залишитися без тепла під час опалювального сезону. Бачите, оця труба, яка йде від старої котельні, вона з'єднана з нашою стаціонарною котельнею. Тому якщо впаде стіна і пошкодиться труба, наші діти, 195 дітей, залишаться без тепла. Зараз там перекрили газ, тому що будівля знаходиться в аварійному стані. Жителька Копичинців Оксана Крутій розповідає, щодня ходить цією дорогою на роботу. Маємо таку руїну серед нашого міста, в центрі міста, що є дуже великою небезпекою. Або її взагалі ліквідувати, або привести до ладу і щось зробити там ефективніше на тому місці. Будівля колишньої котельні перебуває на балансі обласної ради, розповідає Богдан Гусак. Цей об'єкт був збудований і в 90-х роках він був переданий Тернопільській обласній раді. І до 2007 року він, до 2006 року він функціонував. Потім в садик і школи побудували свої котельні, так як це було дуже дорого платити за їхні послуги. Щоб вирішити проблему, неодноразово зверталися з листами до обласної ради, розповідає керівник апарату Копичинецької міської ради Тарас Елеїв. Вже протягом 5 років Копичинецькою міською радою надсилалися звернення відповідні до обласної ради щодо аварійності даного об'єкту і щодо потреби його або ремонту, або передачі на баланс Копичинецької міської ради. Наразі ми ніяких позитивних відповідей не отримали. Аби дізнатися, що планують робити далі з будівлею котельні, ми звернулися за коментарем до обласної ради. Дано було доручення керівнику комунального підприємства, на балансі якого знаходиться ця котельня, підготувати відповідні матеріали, документи для передачі з балансу комунального підприємства, який знаходиться у власності обласної ради, в власність громади. Тернопільська обласна рада обов'язково передасть цю котельню у власність громади. Це питання найближчої сесії обласної ради. Ми зателефонували керівнику комунального підприємства теплових мереж обласної ради Володимиру Ковалю. Ситуацію він прокоментував так. Нам надали вже рішення, що дана котельня включена до переліку приватизаційного майна спільної власності територіальної громади сіл, селищ Тернопільської обласної ради. Чекаємо рішення і на реалізацію, на приватизацію цієї приміщення. Любов Гадомська, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопільщина.